На черговій прес-конференції Нетішинського міського голови піднімались питання рішення двох сесій – чергової та позачергової – та проєктів, які заплановані і на стадії реалізації. Один з проєктів, до якого було неоднозначне ставлення депутатів міськради – проєкт реконструкції БДТ – переселення всіх позашкільних закладів освіти в реконструйоване приміщення колишнього кінотеатру «Юність», щоб діти на якісно новому рівні отримували знання і відшліфовували таланти. Проєкт вартує близько 30 мільйонів, 10 з них – професійне обладнання. Здійснюються планомірні кроки із будівництва 10-го дитсадка в 5-му мікрорайоні. В півтора рази більші кошти виділені на спорт – 1 мільйон на спортивні майданчики. З питань заохочення спортивних досягнень – недостатня підтримка з боку держави. І держава, і область відмовились надати житло призерці Олімпійських ігор Аліні Комащук. Ми все-таки виділили кошти на купівлю цієї квартири. Область, правда, пообіцяли, скажімо, надавати нам допомогу в фінансуванні проєктів по області, які фінансуються майже з обласного бюджету. Таким чином частково компенсують нам ці затрати. Так от, була домовлена із забудовником, де вибрала вже квартиру Комащук Аліна. Це, знову ж таки, забудова на Незалежності Варшавської, перехресті, це панорама, цей будинок. В другій черзі квартира досить велика, коштує 540 тисяч гривень, але інвестор погодився, так як все-таки олімпійський чемпіон, його вклад в тому, що він знизив ціну до 400 тисяч гривень. Ми домовилися, і я дякую забудовнику за таку велику допомогу для нашого міста. Це вже, до речі, другий такий жест доброї волі, коли він і квартиру для Панасюка продав на 100 з лишнім тисяч гривень дешевше, так само і цю квартиру він готовий продати дешевше. Щодо дитячих поїздок, зауважив мер, в нас є до сотні гуртків. Поїздки здійснюються за кошт батьків. В першу чергу місто фінансує заходи, що є рейтинговими. Є фінансування обласні, які фінансуються, маю на увазі, з місцевого бюджету, є республіканські, які повинні фінансувати з обласного бюджету, і є змагання всесоюзні, вибачте, міжнародні, які повинні фінансуватися державою. Подали заявку на Мінрегіонбуд на фінансування третьої черги водогону. Якщо не з держбюджету, то з міської казни будемо фінансувати водогін. Заявку на автодорогу по проспекту Незалежності на 11 мільйонів гривень. З обласного бюджету виділено 4 мільйони на ремонт приймального відділення СМСЧ. Це прийомне відділення, реконструкція має бути за ці кошти, заміна вікон на пластикові в трьохповерховому цьому прибудові, де знаходиться саме прийомне відділення. І, відповідно, там капітальний ремонт має відбутися, загальний проєкт на 8 мільйонів 600 тисяч гривень майже. Обіцяли також, що буде додатково профінансовано за результатами півріччя ще цей об'єкт. Ну, дякую, в першу чергу, голові бюджетної комісії області, обласної ради, депутату обласної ради Ладоньку Івану Васильовичу, також губернатору і Панішкевичу Сергію Адамовичу за розуміння і за допомогу. Працюємо за пропозицією СМСЧ, щоб в Нетішині відкрити відділення гемодіалізу, яке б використовувалось не лише для цієї групи хворих. Ми порахували, що ми возимо зараз 4 чоловіки. Кілька чоловік у нас їздять в Рівно, самостійно, саме 3 рази в тиждень в Шепетівку ми возимо цих 4 чоловіка з транспортом лікарні на, відповідно, це ниркова недостатність, і там, відповідно, їм відбувається постійно, скажімо, чистка організму, крові. І це болісний процес як для самих хворих, так і, скажімо, великі затрати для міста. Ми порахували, що якщо ми зараз витрачаємо біля 100 тисяч гривень орієнтовано тільки на перевезення, це 36 тисяч на бензин, плюс водій постійно, ну, фактично половину свого часу в місяць займається цими перевезеннями, плюс транспорт
ремонт і все інше, то вартість обладнання взагалі-то коштує 60-100 тисяч гривень. Ну, плюс ремонт, все інше. Тобто ми за рік-два могли би повністю окупити ці всі затрати. Ми здатні взяти на себе частину цього фінансування і зробити відділення, і в Нетішині також. Проект по кардіології на стадії переговорів з обласним департаментом медицини. В планах – 5-й поверх лікарні виділити під дитячий діагностичний центр. Реалізація цих проєктів, сподіваємось, покращить роботу Нетішинської лікарні, зазначив міський голова. Оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора торгового центру. Заявки подали 10 чоловік. Серед них є підприємці, юристи, депутати, політологи та політтехнологи. Я хотів би цей відбір зробити все-таки досить жорсткий, бо це відповідальна посада, це робота із, скажімо, безпосередньо з підприємцями, з орендаторами. Це надходження в бюджет. Справа в тому, що наш, ну, скажімо, торговий центр за результатами останніх років дає позитивну динаміку. І, скажімо, крім того, що сплачено податків понад 1 мільйон гривень саме торговим центром, це з працівників і з, ну, тих, скажімо, податків, які нараховуються на прибуток. Крім того, ще й заплачено в бюджет міста понад 1 мільйон гривень, десь порядка, здається, 1 200 000 гривень заплачено як чистий прибуток. Тому це прибуткове підприємство, і тут важливо, хто буде, скажімо, ним займатися, для того, щоб це підприємство було успішним. І тут два критерії таких основних, навіть три. Перший критерій – це, звісно, прибуток, який буде надходити в бюджет міста для громади. Це належний стан самого приміщення і його, скажімо, адаптація до сучасних умов. І третій критерій – це посильні податки і, скажімо, оренда для тих осіб, які будуть його орендувати і зараз орендують. Обов'язковим буде тестування знань, написання бізнес-плану, оцінюватиме кандидатів на посаду директора торгового центру експертна група. Потім вони захищатимуться перед громадою та орендарями. Щодо ще одного проєкту. Безпосередньо брати електроенергію напряму від атомної станції для потреб міста і наших підприємств. Навіть такий проєкт ми готові розглядати, але це, знову ж таки, треба кооперація між владою, бізнесом, атомною станцією, НАЕКом, для того, щоб реалізувати такий проєкт. Пропонується створити раду директорів підприємств для лобіювання місцевого бізнесу. Наостанок прес-конференції для нетішинських ЗМІ міський голова повідомив. Поновлює роботу, точніше, сервісний центр, колишній, як називали, МРЕО, яке перенесли в Шепетівку. Ми довгий час добивалися, щоб нам його повернули. Зараз поки що він буде працювати 3 дні в тиждень, як в форматі виїзного, але вже є певні обіцянки з боку Міністерства внутрішніх справ про те, що у нас, можливо, відновлять повноцінний сервісний центр і податки, які платяться і збори за реєстрацію, і там інші, скажімо, функції, які там виконує цей сервісний центр, будуть знаходити в місто. Для порівняння хочу сказати, що Шепетівка отримала порядка 3 мільйонів гривень за 2016 рік. Ну, відповідно, це частина грошей, які Нетішин теж заплатив. Я думаю, це порядка десь 600-800 тисяч ми могли б отримати додатково в місто надходження.